За комп'ютером разом зі своєю класною керівницею – 11-класниця Мар'яна Обоженко. Сьогодні вона прийшла до гімназії, аби зареєструватися на пробне ЗНО. Дівчина розповідає, в майбутньому хоче стати журналісткою, тому на пробному тесті хоче випробувати свої знання з української мови та літератури. Пробне ЗНО, воно важливе, тому що я зможу отримати досвід, я буду розуміти, як відбувається ця процедура. Я вже не буду так хвилюватися, тому що буду розуміти, я прийшла і які кроки далі потрібно робити. Мар'яна каже, щотижня працює з репетиторами, аби отримати якомога вищі бали. Є декілька тем, на які потрібно звернути увагу. В математиці, наприклад, я ще не зовсім розібралася з похідною, але я сяду, розберуся, все буде добре. Я займаюся додатково, в принципі, завжди вчила українську мову в школі, тому з українською мовою проблем в мене немає. Коли ти йдеш на ЗНО, треба заспокоїтися, тому що ти можеш перехвилюватися і просто навіть свої знання не показати. Аби зареєструватися на пробному тесті, необхідно зайти на сайт Київського регіонального центру оцінювання якості освіти, потім обрати розділ «Пробне ЗНО» та заповнити реєстраційну форму. 11-класник Максим Орел усе необхідне зробив. Далі говорить, чекатиме 10 квітня, аби скласти пробне оцінювання з української мови. Я складаю вдома ЗНО за минулі роки та займаюся з репетиторами. Вчителі дають матеріал, який, можливо, ми не встигаємо або не пройшли на уроках, додатково якийсь. І ти повторюєш або вчиш. Хлопець обрав для себе майбутній фах – політологія. Тому зараз, каже, найбільше часу приділяє вивченню історії. З історії України ми проходимо добу руїни або навіть часи палеоліту, мезоліту. Це ті періоди в історії, які ми проходили в 7 класі, але в 11-му я вже майже нічого не пам'ятаю. Тож саме це корисно повторити для того, щоб скласти ЗНО. Класна керівниця учнів Лариса Кисільова розповідає, цьогоріч українська мова та математика – обов'язкові дисципліни, решта – на вибір. Але пробне ЗНО можна скласти лише з одного предмету. Таке попереднє оцінювання знань для учнів необхідне, адже так їм буде легше зорієнтуватися під час екзамену, додає вчителька. Це перевірка своїх знань, по-перше, по-друге, перевірка процесу, який відбувається, тому що пробне ЗНО буде проходити вже в режимі реального часу, для того, щоб дитина змогла зорієнтуватися, змогла перевірити, наскільки їй вистачає цього часу, який відведено. Зі слів методистки Центру ЗНО Черкаського обласного інституту післядипломної освіти Тетяни Федоренко, вартість пробного тестування цьогоріч – 246 гривень. Відбудеться воно 10 квітня. Результати учасники отримають через тиждень. Кожен зареєстрований учасник для проходження пробного тестування зможе також завантажити зошити з інших предметів, виконати вдома завдання, внести до 14 квітня відповіді і до 16 вже отримати на свої персональні сторінки свої результати. Ми створюємо пункти пробного тестування у кожному районному центрі, так, щоб було зручно учням добиратися до пунктів тестування. От в минулому році було створено 20 таких округів. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.